На цих ділянках у Ладижині триває робота. Майстри будують одразу дві альтернативні котельні. Одна газова, інша твердопаливна. Третю котельню, яку місто мало і раніше, нині модернізують. Завершується монтаж димових труб. От траса теплопостачання діаметром 273 повністю змонтована. Лінія залишиться тільки підключити електрику, і котельна повністю готова до експлуатації. Роботи ведуть пришвидшеними темпами, щоб люди, яким довелося пережити холодні часи, зимували у теплі. Місто зосталося без опалення внаслідок рашистських обстрілів місцевої ТЕЦ. Тоді понад 18 тисяч абонентів замерзали у власних оселях. Без отоплення, без води гарячої. У кого болір є, то ще може щось, а так нема. Ми вон спимо в одязі. Холодно, дуже холодно. Очільники регіону оголосили надзвичайну ситуацію. В місті оперативно збільшили кількість пунктів незламності і пообіцяли вирішити проблему якнайшвидше. Ми готові терпіти, ліж би не хуже. Ліж би не хуже. Як ті бідні в окопах тих, щоб всі живі були, всі здорові. А ми тут, ми вдома, ми можемо вкритися, одітися, переживемо це все. Опалення вдалося відновити на початку грудня і водночас розпочати будівництво альтернативних джерел теплопостачання. А нині на майданчиках нових котелень перевіряють роботу підрядників. На сьогоднішній день ситуація стабільна, контрольована. Військова адміністрація допомагає дуже швидко, тому що ми намагаємося зробити це дуже швидко, при дуже великому об'ємі робіт. Ви бачите, що люди працюють кожен день. Я вважаю, що тут стратегічно мати диверсифікацію опалення. У Ладижині продовжує функціонувати оперативний штаб із ліквідації надзвичайної ситуації. Разом із екстреними службами на місці постійно перебуває інженерна група та обласні фахівці. Ми запустимо цю котельню. Ми запустили вже в лікарні котельню. Вона вже котел працює, випробували її. От і надіємося, що все обладнання поступи вчасно. Після завершення робіт місто матиме альтернативну систему теплозабезпечення, яка не залежатиме від роботи ТЕЦ. Ну нічого, ми все витерпимо. Ліж би мир був. Де ми дінемося, все витерпимо. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці. Телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.